Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею. Міла. А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка «Провенор Форте» біля ліжка. Міла. Про щось там здогадується. «Провенор Форте». Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Ще одна новина, яка напередодні з'явилася, ну не вперше, то інструктори з КНДР з'являються на окупованих територіях України. Зараз північні корейці допомагають росіянам запускати ракети КН-23. Це інформація від видання The Guardian. Власне, технічні служби, ну фактично, Північної Кореї, скажімо, оснащують і забезпечують ось цей запуск. І тут, знаєте, мене особисто ця інформація дещо спантеличила. Тобто невже це настільки складна техніка, що росіяни просто не в стані самостійно це запускати, коли би їм просто це передавали? Ну, можливо, це демонстрація тих глибинних зв'язків між Північною Кореєю, вірніше, диктатором Північної Кореї і Росії. Можливо, там північнокорейський Кім вирішив, що його офіцери мають набути певний і бойовий досвід. Бо коли говоримо про Північну Корею, про ту армію, яка там є, я зараз не применшую там чиїсь можливості бойові і спроможності, тим не менше, це не воююча армія, так? Це армія, яка не має цього бойового досвіду, ну, зокрема, як має українська і навіть російська на сьогодні. Тому, звичайно, могли з цієї причини туди передати. З іншого боку, можливо, таким чином Путін хоче затягнути Кіма для того, щоб той все-таки надав відповідний людський ресурс. Ну, це ми можемо допустити, бо заява була на рівні міністра оборони Південної Кореї про те, що такі перемовини йдуть. Про можливість участі там північних корейців у навіть там штурмових діях наших позицій. Знову таки, можливо, це дійсно якась така, як кажуть в Одесі, замануха для того, щоб затягнути вже остаточно Кіма і нехай собі надає людей. Але бачите, інформація про тих інструкторів підтвердилася, які загинули в Донецькій області. Якраз це і почало на поверхню випливати, що вони тут присутні. Це ми також допускали, що якраз обслуговування техніки, знову таки, фахівці з фортифікації. Північнокорейці вміють копати, так, ми пам'ятаємо ті війни на тому театрі воєнних дій, там з фортифікаціями було дуже активно на цій частині Азії, тому, думаю, тут допомога в тому числі і є. Що стосується там на перспективу участі підрозділів північнокорейської армії, звичайно, вони не будуть офіційно там заходити, так, але в будь-якому разі у мене ще питання, чи не повибігають, не повстрибують вони десь в тому потязі, десь в Сибіру, бо не освоєна територія, багато, і вирвуться нарешті на свободу. Ну, це питання, яке потребує, мабуть, окремого обговорення, але треба до цього серйозно ставитись в будь-якому разі.